Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Альона Гребельник. І про основні події середи від наших журналістів дивіться просто зараз. Сімейне свято у карантинному форматі. Саме так цими вихідними Дніпро відсвяткує свій 244-й день народження. У Дніпрі відкрили офіс простих рішень і результатів. Це друге після Одеси регіональне відділення в Україні. У Дніпрі на дитячому майданчику 8-річну дівчинку вкусив за обличчя вуличний пес. Медики надали дитині допомогу, а гавкуна забрали фахівці зооконтролю. Хочеш проголосувати – поквапся. Українці можуть до 10 вересня змінити виборчу адресу і віддати свій голос на виборах 25 жовтня не за місцем реєстрації, а фактичного проживання. Яскраві фарби замість сірих стін. У Дніпрі більше ніж півсотні муралів. А зараз про це та інше більш детально. Сімейне свято у карантинному форматі. Саме так цими вихідними Дніпро відсвяткує свій 244-й день народження. Аби дніпряни не виїжджали в середмістя та не збиралися натовпами, працюватимуть 18 локацій. Дві з них – у центральній частині і 16 – у різних районах. На кожному майданчику встановлять сцени для виступів міських артистів і колективів. На фестивальному причалі можна буде побачити видовищну лазерну інсталяцію «Дніпро Light Flowers», яку можна побачити з обох берегів Дніпра. Крім того, на святкові дні заплановані виставка тюнінгованих авто, парад комунальної техніки, виставки та ярмарки, сімейні пікніки, а також традиційний чемпіонат зі стронгмену. Родзинкою цієї програми буде вечірнє лазерне, світолазерне шоу. Відкривається перша труба із інсталяції «Дніпро Light Flowers». Це 120-метрова труба, яка буде інстальована близько 700 точками світла і увінчена лазером, який ніби квітка буде розкриватися в небі. Ми відійшли від традиційних деяких форматів по празднувати Дню міста. В першу чергу у нас не буде ніякого хедлайнера і великого концерту на фестивальному причалі, як це було всі предыдущі роки. Вечером центральний мост буде перекриватися вначале в реверсному режимі, а потім буде перекриватися повністю. Для того, щоб ми не дали можливість пішоходам потрапити на центральний мост, оскільки в районі центрального моста буде працювати піротехніка, це небезпечно. У Дніпрі відкрили офіс простих рішень і результатів. Це друге після Одеси регіональне відділення в Україні. Головна мета – збір інформації та підготовка пропозицій законодавчих змін для засідань Національної ради реформ. Голова виконавчого комітету реформ Міхаїл Саакашвілі, який приїхав на відкриття, наголосив – цей офіс – місце консолідації ідей, які сприятимуть реформам у судах, податковій сфері, галузі охорони здоров'я, енергетиці. Офіс працюватиме з 10 до 18 за адресою Старокозацька, 7А. Ми хотіли б устраювати тематичні зустрічі, знаходити нових людей, у яких є ідеї, постійно бути в контакті з бізнесом, обнаружувати місцеві проблеми. Тоді всі до нас, я буду довозити до президента і до української спільноти. Все, обратна зв'язь, конкретна ідентифікація конкретних проблем і прямо заходимо в парламент з конкретним рішенням для цих проблем. Приглашаю всіх, хто готов боротися з корупцією і писати з нами вместе якісь реформи, тільки, пожалуйста, без собственних якихось інтересів. От, приходите, да, будемо рішати питання людей, а не собственні питання. Продовжує випуск коронавірусна статистика. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 80 нових випадків COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільших хворих у Дніпрі – понад півсотні мешканців. Крім того, захворіли на COVID-19 жителі Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Новомосковська, Покрова, Солонянського, Криничанського та Циричанського районів. В Україні ж рекорд серед тих, хто одужав за попередню добу – 1157 людей. Натомість занедужили на ковід понад 2500 українців. Найбільше у Києві, Харківській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. Таку статистику наводять у МОЗ.
сьогодні на ранок із всіх наших ліжок, які вже використовуються для лікування хворих на COVID-19, якщо ми рахуємо разом і тих, у кого підтверджений діагноз, і тих, яких ще не підтверджений, то загалом зайнято більше 45% цілком по країні. Звичайно, ця цифра відрізняється від регіону до регіону. Зайнято з 26 861 ліжка. Це та кількість ліжок, які вже введені лікарні в процес лікування хворих на COVID-19. На забезпечення шкіл масками та дезінфікуючими засобами можуть використати залишки освітньої субвенції минулого року, повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. На початок 2020 року залишки субвенції понад 5 мільярдів гривень. З них більш ніж 3 мільярди гривень можуть розподілити. На сьогодні вже підготовлені зміни до постанови уряду щодо використання залишків коштів освітньої субвенції на купівлю дезінфекторів та засобів індивідуального захисту для всіх учасників освітнього процесу. Шкільні канікули не за горами. У Міносвіті назвали дати канікулу школярів на старті навчального року. Діти відпочиватимуть кожен квартал, а тривалість канікул, беручи до уваги літніх, не має перевищувати 30 днів. Перший навчальний семестр стартував 1 вересня і завершиться 24 грудня 2020 року. Другий пройде з 11 січня по 28 травня 2021 року. Тож Міносвіти рекомендує такі дати канікул. Осінні канікули – з 26 жовтня по 1 листопада, зимові – з 25 грудня по 10 січня. Весною учні відпочиватимуть з 22 по 28 березня, а влітку – з 1 червня по 31 серпня. Відповідно до Закону України про освіту, дати канікул кожен навчальний заклад може встановлювати окремо. Тисяча порожніх стільців з трояндами. Таку символічну акцію влаштували на честь загиблих через COVID-19. Про це повідомляє видання The Times of Israel. На центральній площі Тель-Авіва місцеві активісти поставили сотні стільців з траурними знаками та номером людини, чиє життя забрав коронавірус. У такий спосіб активісти розкритикували неефективну боротьбу уряду з пандемією та зазначили, крісла – це порожні місця за святковими столами. 6 вересня прем'єр Ізраїлю запровадив комендантську годину для майже 40 міст, які постраждали від COVID-19. У Дніпрі на дитячому майданчику восьмирічну дівчинку вкусив за обличчя вуличний пес. Дитина бавилася із друзями, як раптом на неї накинувся собака. Дівчинці медики надали допомогу, а гавкуна забрали фахівці зооконтролю. Що робити, коли вас несподівано вкусив собака, та чи безпечні бродячі барбоси, дізнавалася наша Марія Трибушенко. Ось у цьому дворі житломасиву Краснопілля на Діану напав вуличний пес. За словами очевидців, дівчинка разом із друзями вирішила погратися із собакою. Чотирилапому це не сподобалось. Дочекавшись, коли мала зостанеться наодинці, підскочив до неї та цапнув за обличчя. Гуляла дівчинка на дитячій площадці. Підбіжала собака і за щоку клацнула. Матір дитини спілкуватися на камеру про інцидент відмовилась. Однак у Фейсбук розмістила світлини покусаної доньки. Коментатори розділилися на тих, хто співчували і пропонували вчинити самосуд над твариною, та тих, хто вважав пост фейком і ставали на захист собаки. Давно пора убрати цих собак, во двор не зайти. Пусть малышка поправляется. Почитала комментарии. Это ужас. Сколько же у нас латентных живодеров. И хоть бы один человек спросил, чипирована ли данная собака, есть ли бирка. Однозначно, собак, которые представляют угрозу безопасности жизни, надо изолировать или усыпить. Если за защитником не нравится такое решение, пускай забирают к себе домой. Собаки на то и собаки, чтобы гавкать, рычать и кусаться. И то, что они плодятся бесконтрольно, их природный инстинкт. И решать эту проблему должны органы местного самоуправления. Простите, а нельзя ее прибить самовольно? Я очень люблю животных, но это просто ужас. Як виявилося, пес на прізвисько Джері добре знайомий з жителям вулиці Новошкільна, 94. Люди кажуть, собака мешкає у дворі майже 5 років. Місцеві його підгодовують та навіть змайстрували чотирилапому будку. То, що собака на площадці, да, це плохо. А то, что дети
которые постарше, могут неадекватно себя с животным вести, ну, то есть задирать, там, провоцировать, кататься на качели, пинать ногами. Ну, то есть это, в принципе, известный факт. Ну, то есть у любого жителя этого дома спросите, как дети себя ведут с этими собаками. Такий випадок у дворі стається вже не вперше. Онук Валерія з півроку тому також постраждав від зубів бездомної собаки. Гуляв, він його хотів погладити собаку, або не знаю, тому що ніхто нічого не бачив, тільки услышали крики. І все. І потім, позже я вже узнав, що це, оказується, мого внука. Вони здесь жили на першому етажі, на квартирі. Після того, як Джері вкусив Діану, його забрали фахівці комунального підприємства «Зооконтроль». На нього чекає стерилізація та необхідні щеплення. Згодом йому спробують знайти нових хазяїв або ж чіпують та відпустять на волю. У зооконтролі кажуть, собаки нападають на людей, захищаючи своє потомство, власну територію або їжу. Найбільша проблема – це кормова база. К сожалению, очень часто получается так, что мы приезжаем на вызова и видим, что возле, на детских площадках, возле подъездов находятся прям миски. Люди, которые кормят животных бездомных, они это делают неправильно зачастую. И поэтому животное охраняет то место, где их кормят. Лікарі кажуть, якщо вас вкусила собака, треба надати домедичну допомогу. Місце укусу обробити лужним розчином і не гаяти часу. Якнайшвидше звернутися в медустанову. Чим раніше, тим краще. Краще одразу їхати в медицинське учреждение, тому що бешенство – це заболевание, к сожалению, смертельне. І излечиться від нього невозможно. Но його можна предупредити, його можна профілактувати. Переносити сказ можуть не лише собаки та коти, а й дикі тварини. Лиси, бобри, їжаки, пацюки та кажани. За даними фахівців, найбільше звернень щодо укусів тварин теплої пори року. Тільки до лікарні Мечникова з початку 2020 року звернулися понад 6 десятків потерпілих. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні підсумували перші 100 днів роботи автоматичної системи фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомляють у МВС України. Кажуть, після запуску перших 50 камер у Києві та Київській області вдалося досягнути суттєвого результату. Кількість ДТП на дорогах знизилася, а водії стали їздити більш відповідально. Крім того, у міністерстві повідомили, що уклали договір ще на понад 200 нових автоматичних систем. Їх планують встановити на дорогах державного значення. А в найближчі роки придбають ще 400 таких комплексів. Всі камери встановлювалися виключно в тих містах, де за статистикою були найбільш серйозні ДТП з жертвами та травмами. Це скільки було ДТП в 50 містах встановлення камер в 2019 році за 3 місяці – червень, липень і серпень. Там було 37 ДТП. Після того, як було встановлені камери, в цих же 4 містах було встановлено лише 13 ДТП. Це свідчує, що швидкість автотранспорту в найбільш аварійно небезпечних ділянках знизилася втричі. З 1 червня 2020 року нам було винесено понад 800 тисяч, а саме 833 тисячі 949 постанов за наслідками порушень правил дорожнього руху по перевищенню швидкості. І за фактом складання цих постанов 645 тисяч 526 вже є оплачено. Пожежа в екосистемі. Загорання сухої трави сталося в Петропавлівському районі поблизу села Водяне. Приборкувати полум'я приїхали ДСНСники 57-ї пожежно-рятувальної частини. Внаслідок займання вогонь знищив сухостій на площі майже 3 гектари. Пожежу ліквідовували 4 рятувальники та одна пожежно-рятувальна машина. Хочеш проголосувати? Поквапся. В українців залишилося обмаль часу, щоб змінити виборчу адресу і віддати свій голос на виборах 25 жовтня не за місцем реєстрації, а фактичного проживання. До новацій у законодавстві, ухвалених цьогоріч, понад мільйон українців не мали можливості реалізувати своє конституційне право. Тепер шанс є у всіх, хто встигне написати заяву до Держреєстру. Що для цього потрібно і коли спливає час – далі в сюжеті.
Вперше своє конституційне право дніпрянка Олександра реалізувала на виборах президента 2019 року. Але через те, що дівчина була зареєстрована за однією адресою, а фактично проживала за іншою, виникли незручності. Тому, почувши, що цьогоріч законотворці змінили умови голосування і дозволили виборцям змінювати виборчу адресу, вирішила відвідати Держреєстр. Возникла двояка ситуація, коли вирішила поміняти збирательний адрес, тому що по інформації одних сторон говорили, що якоби мені потрібні документи, підтверджуючі мій новий адрес проживання. Там, например, договор аренды или что-то в этом роде. А другие же говорили, что можно просто приехать с паспортом и поменять его. Я решила рискнуть. Дівчина взяла паспорт і поїхала до відділу ведення Державного реєстру виборців Шевченківської райради. Саме до цього району територіально належить її фактичне місце проживання. Здравствуйте, я хочу поміняти свой избирательный адрес. Доброго дня. Спасибо. Все виявилося і справді просто. Процедура зайняла лише 10 хвилин. Дівчина написала заяву та засвідчила в ній свою фактичну адресу проживання. Говорить, дійсно, жодних документів, окрім паспорту, не знадобилося. Є й інший спосіб змінити виборчу адресу. Також можна звернутися ще на сайт Державного реєстру виборців і прямо там зробити. Але для цього потрібен буде цифровий електронний підпис. Ну, я думаю, що не дуже важко зробити в Приватбанку електронний підпис і змінити виборчу адресу. Експерти кажуть, у першу чергу цьогорічні інновації у законодавстві спрямовані на вимушених переселенців з Донбасу та Криму, оскільки вони фактично були позбавлені права голосувати на місцевих виборах. Тепер і переселенці, і ті українці, які живуть не за місцем реєстрації, стали повноправними учасниками виборчого процесу. Потрібно лише встигнути або написати електронну заяву про зміну виборчої адреси, або відвідати відділ Держреєстру. Термін, коли це можна зробити, спливає 10 вересня. 10 вересня до кінця робочого дня нашого відділу. Тобто до 17-ї години особа може звернутися з заявою. Черг у нас немає, ви бачите. Тобто працюють всі. Після зміни виборчої адреси дізнатися про це можна прямо у відділі Держреєстру або отримати повідомлення на електронну чи поштову адресу. Перевірити себе у списку виборців можна на сайті Державного реєстру виборців. Якщо громадянин забажає ще раз змінити виборчу адресу, зробити це зможе лише через рік. Альона Вітрова, Денис Крикус, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Молодіжна рада Кам'янського оновлює свій склад. Зараз триває прийом заявок. Оновлення в цій представницькій молодіжній спільноті відбувається щороку. Переважно тому, що молодь змінює місце навчання та роботу. Цього разу знову шукають активних, ініціативних та креативних. Чим займатимуться представники молодіжної ради Кам'янського та як до неї потрапити, з'ясовувала Юлія Демченко. Молоді люди від 14 і до 35 років. Усі можуть стати представниками молодіжної ради Кам'янського. Активних та ініціативних зазвичай пропонують школи або представники студентського парламенту. Утім, цього разу їхні рекомендації не обов'язкові. Тепер потрапити до складу молодіжної ради можуть усі бажаючі. Були такі випадки, що дитину не подали від школи або від студентського парламенту, а вона активна, ініціативна і хоче щось змінювати, а в неї нема можливості. Тому в цьому році от ми так вирішили. Зараз в молодіжній раді 21 представник. Її склад оновлюють регулярно. Це тому, кажуть, що молодь часто змінює місто навчання та роботи. Утім, обирають представників ради завжди ретельно, бо саме за ініціативи цього представницького молодіжного органу у Кам'янському організовують чимало розважальних і освітніх проєктів, квестів. Діана Сіра вже кілька років у складі молодіжної ради, каже, намагаються співпрацювати з великою кількістю городян. Цікавляться їхніми вподобаннями та проблемами. Молодь хоче розвиватися, просить, щоб ми проводили якісь тренінги, тому що в школі не вистачає їм цих знань. Ініціативи та проєкти молодіжна рада обговорює з фахівцями управління молоді та спорту Кам'янського. А ці вже шукають ресурси для втілення ініціатив. Разом щорічно організовують масштабні заходи до Дня студента та Дня молоді, а також численні спортивні заходи. Формується молодіжний совіт. Я більше надіжди возгадую, що появляться нові енергічні молоді люди. Плюс вчора я собирав директорів ДЮСШ наших спортивних школ,
И тоже предложил, чтобы они активно поучаствовали в этом, потому что я знаю, что среди спортивных тренеров и молодежи, которая занимается и хорошо выступает на соревнованиях, приносит славу нашему городу, есть молодые ребята, которые, я думаю, с удовольствием захотят тоже быть в молодежном совете. Щоб долучитися до складу молодіжної ради Кам'янського, треба подати заявку до управління молоді та спорту. Зробити це можна протягом найближчих 2 тижнів. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Яскраві фарби замість сірих стін. Дніпро з кожним роком все важче уявити без муралів, масштабних живописів на стінах будівель. Хто створює міський настінний живопис, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Вулиця краще майстерні, а стіни привабливіше за полотно. За перегляд цього настінного живопису не треба платити. Мистецтво – просто небо. Стріт-арт або ж вулична творчість – один з тих, хто тяжіє до муралів – художник Валерій Лагутенко. Більш відомий під творчим псевдонімом – «Здесь Рой». Його роботи можна побачити навіть за кордоном, але їхня основна частина – у рідному авторові Дніпрі. Года з 2005-го активно почав рисувати. Це було хобі, яке переросло там в повседневную жизнь. Ну, я рисував на всьому подряд – на тетрадях, в школі, там, на партах, дома на стінах. І так переросло в графіті. Мурали рахувати Валерій давно перестав. Каже, їх багато. Але одна з улюблених робіт – на одному з корпусів університету Альфреда Нобеля. Дівчина ніби зібрана з декількох шматочків – символ інтернаціонального студентства Дніпра, яке прагне до якісної освіти. Сотні літрів фарби, майже 15 метрів висоти та математична точність. Саме трудоємкою було – це створення і розробка ескізу, який длився около полугода. А реалізацію виконали швидко, там, в течение 5 днів. Мені подобається чувство висоти, тому, в принципі, спокійно себе відчуваю во время процесу рисування на люльке. А ось ці стіни старої забудови на вулиці Гладкова, 38, більше не уособлюють сумне мовчання. Тепер це яскраві полотна, у які вдихнули життя місцеві художники. Одна з тих, хто насичував повсякденність яскравістю – ця тендітна дівчина. Ділиться. Впоралася за 4 дні. Ми буквально за кілька днів я нарисувала ескіз. Було кілька варіантів з більш дитячим рисунком, там, тварин на воздушних шарах. Але все-таки зійшлися на місті, тому що тут не тільки діти живуть. Вот. І почали рисувати, рисували втроєм. Тепер посеред двору яскравість та краса. Малюнок у ніжних тонах. Будиночки і повітряні кулі на тлі лазурного неба. Місцеві у захваті. 2 роки назад на нього навіть було страшно дивитися, тому що це будочка, яка повністю обшарпана з рекламою. Нехорошего характера. Очень довольна результатом, потому что ну, художники, в принципе, даже превзошли все наши ожидания. Люди останавливаются, фотографируются, редко кто проходит мимо, не обратив внимания. Такі люди останні кілька років перетворюють стіни будівель Дніпра на художні полотна, а спальні райони – на галереї просто неба. Теми настінного живопису різноманітні – від патріотичних до філософських, від історичних до релігійних. Жанри також різняться – портрети, пейзажі, абстракції. Кольорові рішення – від квітчастих до монохромних. На сьогодні у Дніпрі більш ніж 500 муралів. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Чемпіонат з вітрильного спорту приніс області 3 золоті нагороди. Перше місце вибороли дніпряни Олександр Менделенко, Максим Реміза та Єлісей Ткаченко. Спортсмени Дніпропетровщини змагалися у Вишгороді. За перемогу в акваторії Київського водосховища боролися юнаки та дівчата. Загалом понад 160 спортсменів зі всієї країни. Ще одна міжнародна нагорода у спортивну скриньку Дніпропетровщини. Спортсменка Ярослава Магучих привезла срібло з легкоатлетичних змагань у Німеччині. Турнір проходив у місті Дасау. Дівчина підкорила висоту в 1 метр 96 сантиметрів. Крім Ярослави, нагороди отримали ще 2 українські стрибунки – Юлія Левченко та Ірина Геращенко. У них золота та бронзова нагороди. Тож, бажаю усім поповнювати свою скриньку досягнень. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі.
Приємного вечора, залишайтесь з відкритим і нехай щастить!